Більше 10 літакових вильотів на ураження наземних цілей сьогодні, 16 травня, здійснила ударна авіація повітряних сил Збройних сил України, зокрема уражено пункт управління ворожої батальйону тактичної групи. Підрозділами зенітних ракетних військ сьогодні уражено одну крилату ракету та один штурмовик Су-25. Крім того, протиповітряна оборона сухопутних військ уразила 3 безпілотні літальні апарати типу Орлан-10. Загалом за добу 5 повітряних цілей, 1 літак, 1 крилата ракета та 3 БПЛА. Слава Україні! Смерть окупанта!